Всім привіт! Сьогодні розкажу вам про аксесуари, які я придбав для того, щоб iPhone 11 Pro став повноцінною відеокамерою. Це, перш за все, кейси. Ось такий, це айфоновський безпосередньо, силіконовий. Це для того, щоб просто ставити телефон і десь з ним можна було йти в якихось нескладних умовах. Більш класніший кейс я рахую ось цей. І зараз вам покажу чому. Доволі легко ставиться, він якісний. І ви можете його на щось спирати, щось подивитися. Припустимось так. І він у вас виконує функцію підставки. Але основна функція його – це ось це кільце. Що дає це кільце? У мене є придбані ось такі фільтри. Це фільтр Star. 6 променів дає фільтр, який ND затемнення дає, регульований він, і затемнення від 2 до 400 стопів. Це вам дає можливість робити якіснішу відеозйомку. І є ще один фільтр CPL, проте він зараз знаходиться на камері, на яку я знімаю. І, до речі, там я цей фільтр застосував, зараз вам покажу його ефект. Ось він теж регульований, ось що він робить. Думаю, побачили. Так, значить, все доволі просто. Береться фільтр, накручується ось це кільце. Це кільце я купив окремо і фільтр теж придбав окремо. Ось у нас виходить така штука, вже як фотокамера. Зараз я вам включу, покажу, що виходить. Ось, буквально до темна доводить. Ось така класна штука. 6 Star це я придбав для того, щоб робити відеозйомку вночі. Класно на джерелах світла, так як від осередку світла відходять промені. Наступний аксесуар – це ось такий OTG-перехідник. В нього є USB-вход, є Lightning. Lightning передбачений для того, щоб заряджати ваш телефон. Є під великі карти пам'яті і під маленькі. Що він робить? Показую на прикладі. Під'єднуємо до телефона, під'єднали. І далі вставляємо, припустимо, у вас є флешка. Вставили. Заходимо на файли. Ось бачите, no name з'явилось. Відкриваємо і, припустимо, можемо дивитися відео. Причому відео доволі швидко працює і без всіляких глюків. Бачите, моментально все спрацьовує. Також ось цей OTG-кабель працює, як я вже казав, з такими карти пам'яті і з такими маленькими. І навіть можна під'єднувати ось такі жорсткі диски. Нюанс лише в тому, що вам потрібно переформатувати ваші флешки або карти пам'яті під формати, які будуть щитуватись конкретно вашим айфоном. Ну, зокрема, це FAT32. В основному NTFS іде формат. Однак вам потрібно буде переформатувати для того, щоб iPhone сприймав інформацію. І тоді не буде такого нюансу, як в мене була проблема. До 2 ГБ пам'яті, якщо займає відео, воно скачувалось без питань. Якщо більше 2 ГБ, так само на мій ноутбук скачати було доволі проблемно. І я кілька днів потратив на те, щоб знайти інформацію, як саме скачати відеофайли, розмір яких більше 2 ГБ. А тут все просто. Маєте такий OTG-кабель і робите скачку всієї інформації, як на телефон, так і з телефону. Тобто далі у мене є ось такий перехідник. Він з Type-C на Lightning працює. Так, слідуючий аксесуар. Достаємо. Це ось такий Power Case від компанії Xon.
колись PowerCase робила компанія Apple, проте вони дуже дорогі. І порившись трохи в інтернеті, я його знайшов. До речі, в комплекті, бачите, в якості подарунка керамічна плівка для цього телефону. Даний Powerbank для телефону я придбав за смішні гроші. Вони, бачите, 11 Pro на 4800 мА. Як знаємо, батарея тут трохи більше 3000 мА. Цього недостатньо при відеозйомці, тому можна підзарядити ось таким ще гаджетом. І ось що собою представляє. Тут покриття гладке, яке не пошкодить ваш телефон. І ось тут знаходиться ця батарейка. Ну, вона зараз повністю заряджена. Зараз вам продемонструю навіть. Ви можете збільшити автономію свого пристрою. Також, коли ведете відеозйомку і не хочете, щоб вона переривалась через те, що у вас заряд зменшується, ви собі просто вставляєте телефон. Ось бачите, тут всі клавішки працюють легенько. І коли вам потрібно зробити, щоб телефон ваш заряджався, просто нажимаєте. Ось, зарядка пішла. Бачите? Хочете зупинити, нажимаєте, все. І зарядка не йде. Доволі круто. Також, якщо ви хочете зарядити Powerbank цей, або сам смартфон, то не обов'язково знімати ось цю батарею. Ви просто сюди під'єднуєте свій зарядний пристрій, і в першу чергу зарядка буде йти на iPhone, і лише потім, коли зарядиться iPhone, вам піде зарядка вже на саму батарею ось цього кейса. Доволі крута штука. Чим класно 11 Pro Mate, що багато хто має залишки ось цих всяких аксесуарів на iPhone 11 Pro, тому що їх випущено небагато, чи можливо тому, що їх придбано небагато, аксесуари до них коштують дешевше, ніж на той самий 11 Pro Max. І ми знаємо, що у iPhone 11 доволі класна оптична стабілізація, проте для того, щоб її ще більше покращити, я придбав ось таку штуку. Це Hohem iSteady версія 2. Абсолютно новий. Також я його придбав, можна сказати, за безцінь. Більш ніж на 50% дешевше, ніж він вартує новим. І цей пристрій дасть можливість збільшити варіанти використання айфона, зокрема у відео. І пізніше я в зв'язці продемонструю, що може iPhone, прив'язаний до стабілізатора Hohem версії V2.